Незвичайний гість у місті на Волині на дитячому майданчику зловили змію. Сьогодні до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у Володимирі в місцевому парку поблизу дитячого майданчику помітили змію. Рятувальники, які прибули на виклик, виловили її. Виявили, що це була змія-мідянка, яку відпустили у природне середовище подалі від осель громадян. Там вона нікого не лякатиме, оскільки загрожувати людям не може, адже мідянка не отруйна.